Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. Субсидію у грошовій формі розпочали виплачувати від сьогодні у відділеннях Ощадбанку. Пільгових пасажирів рахують у Хмельницькому. Жителі області непенсійного віку від сьогодні отримуватимуть субсидію у грошовій формі. За словами заступника начальника Хмельницького обласного управління Ощадбанку Людмили Войтенко, це стосується тих, кому призначили субсидію до 1 січня цього року. Отримати кошти вони зможуть раз на місяць на рахунок в Ощадбанку. Про те, як відбувається процес видачі коштів на руки, дізнавалась Вікторія Зелінська. Хмельничанка Лілля Шміголь прийшла оформити картку на субсидію. Жінка розповідає, була невелика черга. Оформлення зайняло 10 хвилин часу. Кожного там після 12-го числа будуть гроші кидатися на цю карточку. І нам буде зручно. Хочете, знімаєте, нам її пояснили, хочете, не знімаєте, хочете, можете накопичити, на ця карточка може бути, якщо ми не знімаємо ці кошти, що з субсидії приходять, накопичується, і потім якийсь відсоток, ще краще для людей, бо хто не знімати буде, ми накопичили на карточку. Про те, що потрібно відкрити власний рахунок, на який надходитимуть кошти субсидії, довідалась із засобів масової інформації та соціальних мереж. Особисте повідомлення не отримувала. Ні, не надходить, повідомлення буде пізніше, мені пояснили, що буде 26 числа, прийде повідомлення, щоб прийшла, забрала просто карточку. Щоб скористатись монетизацією, необхідно сплатити повну суму за спожиті комунальні послуги на початку кожного місяця з урахуванням призначених субсидій. Про це розповідає начальник управління Департаменту соцзахисту населення Вадим Маруняк. За його словами, в області одержувачів субсидій 140 тисяч, з них 43 тисячі – люди непенсійного віку, інші – пенсіонери. Якщо вартість цієї послуги, певної послуги була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Готівкові кошти субсидіанти непенсійного віку отримуватимуть від сьогодні – пенсіонери разом з пенсією. Це стосується тих, кому призначили субсидію не пізніше 1 січня цього року. Виплати клієнтам, які не є субсидіантами, здійснюються з 12 числа. І так буде здійснюватись поспіль 3 місяці – березень, квітень, травень. В березні, власне, виплачується субсидія за лютий місяць. В квітні виплачуватиметься субсидія за березень, в травні виплачуватиметься субсидія за квітень місяць. До завершення опалювального сезону. Щоб не стояти в живих чергах, можна зробити це в електронний спосіб, додає Людмила Войтенко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сьогодні у програмі «Тема дня», яка вийде в ефір після випуску новин, говоритимуть про виплату субсидій у 2019 році. Більше 19 населених пунктів області залишаться знеструмлені внаслідок сильного вітру. Такі дані станом на 18-ту годину наводить заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, найбільше знеструмлених населених пунктів залишилось у Хмельницькому та Старокостянтинівському районах. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС в області Сергія Поліщука, рятувальники понад 29 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. На фотографіях, які нам надали в обласному управлінні, ви зараз бачите, як рятувальники розчищали повалені дерева, що перекрили рух транспорту, демонтовували аварійні конструкції дахів та балконів будівель. На цю годину інформації про загиблих чи травмованих під час негоди немає, каже Сергій Поліщук. Обмеження волі строком до 5 років загрожує людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, який знаходиться на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Це санкція статті, за якою у Хмельницькому відділі поліції відкрили кримінальне провадження. Розслідування щодо трансляції порнографічному відео на світлодіодному екрані триває. Більше розповість моя колега Анастасія Олексюк. Наразі працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301 частина 2 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Частина 2 передбачає максимальну санкцію обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією порнографічних кіно- та відеопродукції, засобів їх виготовлення і демонтування.
Наразі сюжет готується до ефіру. Рахувати пільгових пасажирів почали у Хмельницькому комунальному транспорті. Як розповів головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький, перерахунок проводять для визначення коефіцієнту співвідношення платних і пільгових пасажирів. Задля достовірності даних, за процесом підрахунків протягом тижня спостерігатиме робоча група. Подробиці далі у сюжеті. Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Це проводиться для того, щоб встановити коефіцієнт, скільки пільгових пасажирів користується транспортом і скільки платних. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Сергій Шепарів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету, в подальшому на сесію. Положення про надання пільг на право проїзду в міському пасажирському транспорті, електротранспорті та автотранспорті. В подальшому воно вже буде втілено в життя, ставимо для себе вивчення реальної картини, кількість пасажирів, які мають право на пільги в громадському транспорті, кількість пасажирів, які користуються даними пільгами, кількість поїздок. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посидіти з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду зараз 17-й, а буває, що пересідаю, а як вже буде ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме, то я їду на Заречанську і Заречанську і сюди. Але для нас кожна копійка на рахунку і треба вважати. Ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. І його ж треба содержати теж той транспорт. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Хмельничан продовжують реєструвати в базі єдиного державного автоматизованого реєстру. Це потрібно для того, щоб отримати пільговий електронний квиток на проїзд у Хмельницькому комунальному транспорті. За словами начальника міського управління праці і соціального захисту населення Слов'яна Воронецького, станом на 12 березня зареєстровано 55 тисяч інвалідів війни, учасників бойових дій та дітей війни. Ми сьогодні запрошуємо, щоб до нас йшли інваліди, особи, які мають інвалідність, і є особи пенсійного віку. Маємо вже реєстрацію 12,5 тисяч. Поки остання людина не зареєструється, так сказав міський голова, ніяких рішень не буде прийматися. То в нас ніякого ажіотажу не має бути. Уряд встановив мінімум 30 поїздок на місяць. Кількість для хмельничан визначатимуть на місцевому рівні, каже Слов'ян Воронецький. Маємо час, 3-4 місяці, оце маємо для підготовки. Сьогодні я не можу сказати вам, скільки це буде поїздок. Є в нас виконавчий комітет, депутати міської ради і будуть розглядати. Тому це ще потрібно працювати, але прийняти таке рішення, щоб воно, звичайно, було правильним рішенням, щоб воно не обмежено наших пенсіонерів, інвалідів, всі категорії. 100 учасників, курсантів та військових Державної прикордонної служби України сьогодні змагаються на відомчому командному чемпіонаті України з рукопашного бою. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Сьогодні бійці проводять повноконтактні двобої. Більше про це в сюжеті Світлани Поробок. Поєдинки з рукопашу учасники проводять за правилами повного контакту у 7 вагових категоріях. Зараз ви бачите перший у цьому розділі змагань бій у вазі до 90 кілограмів. Перемагає Денис Кухар, який, каже, прикордонник має володіти бойовими мистецтвами, в тому числі рукопашем.
Рукопашний бій використовується як в повсякденній діяльності, під час затримання там, в нарядах, так і під час будь-якої іншої діяльності поза службовими обов'язками. На вулиці, десь, може, в якихось місцях відпочинку, де треба захистити перш якихось людей. А це поєдинок вазі до 70 кілограмів. Перемагає боєць в червоному кімоно Василь Кордяк, який каже, його перший у цих змаганнях бій був жорстким. Суперник оказався тяжелим, невдобним. Це насамперед невдобним, бо є парні, які займаються, вони знають, як правильно бити, а приїжджають і не знають, як правильно бити, і з ними тяжко роботи, щоб не пропустити дурний удар. Голова Держспорткомітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. Це необхідна складова професійної підготовки. Дуже важливо бути фізично підготовленим і володіти, будемо говорити, прийомами рукопашного бою. Це боротьба з контрабандистами. Серед 100 учасників цих змагань найвище спортивне звання – це майстер спорту України міжнародного класу. Таких на чемпіонаті є четверо. Двоє з Львівського прикордонного загону і двоє з Національної академії Державної прикордонної служби України. Один із майстрів спорту міжнародного класу – Євгеній Хотінь, чемпіон світу 2018 року. Спортсмен, каже, не пропускає і відомчих змагань. І після закінчення навчання планує продовжувати спортивну кар'єру. Без спорту дуже тяжко жити, якщо ти все життя займався спортом. Тренер з рукопашної академії Андрій Чудик каже, курсанти і військовослужбовці опановують рукопашний бій в обов'язковому порядку. Постійно проводяться тренінги не тільки збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами, всіма іншими, регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабноків, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич повідомив, чемпіонат складається з 3 розділів. Зараз відбувається 2-й. Вони демонстрували захист від озброєного противника ножом, дубінкою, пістолетом та нанесення різноманітної техніки ударів. От. І по результатам першого виступу вже вибрали спортсменів, які зараз демонструють свою виносливість, нанесення жорстких ударів, кіткова техніка, боліві та задушливі прийоми. Змагання триватимуть і завтра, після чого суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить команду переможців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті, офіційній сторінці Facebook та на каналі YouTube. Якщо ви стали свідком події чи вам є що нам розповісти, пишіть, надсилайте відео на нашу електронну скриню чи телефонуйте. Усі наші контакти на вашому екрані. Побачимось!